8 місяців був на передовій 42-річний військовослужбовець Дмитро Бірюк, добровільно ставши на захист батьківщини під час повномасштабного вторгнення, розповідає батько загиблого, екс-депутат Верховної Ради України трьох скликань Лев Бірюк. Ми з Наташою сіли з дружиною, каже, сина, ти йди, от хочете, як я йому сказав, кажу, я тебе прошу, не будь перший і ніколи не будь останній. От і все. І він через районний воєнкомат, бо набирали якраз 81-шу аеродесантну бригаду. Лев Бірюк вважає загиблого сина справжнім патріотом своєї держави. Він вчився і закінчив міжнародний лінгвістичний інститут і університет. І коли закінчив, у нього вже було двоє дітей. То він в армії не служив. То його, коли набору це зробили, їх на 50 діб в Англію там показали, як, чого, там, куди. І оце він на фронт попав. Заяву сам написав, його не призивали. Я знаю, що він інакше не був би, понімаєте? Ну не був би він, ну не сидів би він, ну не ховався би. Вшанувати пам'ять Дмитра прийшов однокласник батька загиблого Володимир. Бірюка Льва, мого однокласника, була дуже добра і пристойна сім'я. Я дуже співчуваю цій сім'ї, що таке в них горе вийшло. Я їм бажаю всім здоров'я, а сину їхньому Дмитрові царство небесне. Син був хорошим. Ми стільки не зустрічались разом, і коли син був, він завжди був гордився ним і був дуже чемна молода людина. Провести в останню путь 42-річного Дмитра Бірюка прийшла подруга сім'ї Людмила. Каже, Дмитра запам'ятає як щирого та доброго. Він такий компанійський був, все це вислухає. Ми дружили так, спілкувалися, відпочивали разом. І завжди, ну це було таке свято, і от зараз. Він на себе не схожий, і так це прикро. Це дуже дивно, що війна так забирає кращих. Ну, двоє діток лишилося. І син, якому так батько ще потрібен, зараз син в такому підлітковому віці. Господи, ти єдиний на всю цю землю, на весь цей світ. І ти бачиш нашу біль, і бачиш наш гнів. І я до тебе звертаюся не з тим, щоб ти вернув нам сина, а з тим, щоб ти розвалив ту прокляту, ту запльовану імперію зла. За словами батька загиблого, Дмитро загинув 16 лютого під Бахмутом під час виконання бойового завдання. Поховали Дмитра Бірюка на Алеї Слави, що мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.